брат веде молоду на коса, а дівчата співають. Збирання молодої на весіллі проводиться за певним обрядом. Спочатку молоді розплітають косу і розчісують гребнем волосся. На спідницю нав'язують фартух та оперезують паском. На молоду одягають намиста. Потім готують весільний вінок з веленом. Та перед тим обносять навколо молодої хліб з маленьким зеленим віночком, у середині якого встромлений ніж. Віночок знімають і закріпляють на голову молодої. Поверх усього молоді вдягають на голову вінок з веленом, під який кріпиться біла стрічка. І саме нею молоді зав'язується вінок. Далі молодий з гільцем і кроваєм та дружбами йдуть до молодої. Усе під спів дівчат. Усідімося, роди, та й шануймося добре. Весільні пісні і обряди показав у Хмельницькому фольклорний колектив «Ладовиці», розповідає його засновниця Ірина Телюх. Каже, демонстрували частину циклу весільної обрядовості подолян – вінок по Дністровій зоні. Цей обряд ми записали, сьогодні ми показуємо Чимировеччину. Це село Сокирінці. Завдяки цим людям, які нам дарували такі пісні, які дуже ретельно розповідали про обрядовість, ось ми змогли відтворити хоча б невеличкий маленький шматочок. Молодими були справжня пара – Катерина Золотар і Юрій Ушаков. Для них, кажуть, це цікавий досвід. Мене подруга запросила стати, щоб ми були молодими. І нам це дуже відгукнулося, мені то точно, бо я теж музикант, і це наші друзі, Ладовиці, ми дуже захоплюємося взагалі їхньою творчістю, це наше рідне коріння, і дуже цікаво подивитися, як це насправді було. Це дуже крута історія, хочеться бути частиною цього і відчути цю ідентичність на собі. Особливість одягу і вбрання в тому, що вони виготовлені за давньою традицією, розповідає дослідник традиції строїв Андрій Крещук, котрий відтворив вінок нареченої за давньою традицією. Це віночок створений за мотивами вінка з колишнього Ермолинецького району. Виготовлений був оригінал, виготовлений в 1954 році, тобто оригіналу на сьогодні 70 років. Квіточки, оці восковки, листочки, пружинки, все абсолютно, колись це використовувався білий віск, зараз використовується парафін. Вирізаються квіточки, робляться оці воскові крапельки, складається отакий віночок. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільні новини, Хмельницький.